Аби перейти із району Рясне-1 у Рясне-2, мешканцям доводиться долати ось цю ділянку. Тут аж дві залізничні колії. Особливо це складно батькам із дітьми та старшим людям. Пан Петро мешкає у селі Рясне-Руське. Це сусідній населений пункт. Проте каже, цю залізничну колію перетинає дуже часто. Доводиться ходити до супермаркету, ринку та по воду. Адже там, де живе чоловік, не так розвинена інфраструктура і немає великих гіпермаркетів. Неділю один раз, буває два рази. Отака. Треба кошти вкладувати, щоб щось змінити. Однак велосипедом, яким часто пересувається Петро, незручно проїжджати цю ділянку. Піднімати, переставляти. Ну, то сива погода, то я не їду на велосипеді, а як потяг йде, то треба чекати, очікувати. Олег мешкає за 700 метрів від залізничної колії і теж часто нею користується. Каже, така ситуація вже більше, ніж 20 років, тож дивується, як за стільки часу не спромоглися зробити цивілізований, а головне – безпечний перехід. Лясками, з важкими сумками, з велосипедами дуже важко тут перейти, а через верх це все тарабанити під гору. Ну, дуже важко. Пасажирські тут не їздять, їздять товарняки. Часто буває таке, що товарняки вони просто тут зупиняються отак на колії. Були навіть випадки, що люди лізли під поїзд, щоб перейти, тому що ну, іншого варіанту як такого немає. Варіант то є, кажуть мешканці, проте переходити через міст, який проходить вище колії, попри дорогу бояться. Там небезпечно, там дуже багато аварій було. Вже ми не раз були свідками, там дуже страшно. Їздили на пішоходів і були аварії ну, між автомобілями і ну, просто там досить страшно їхати, іти по мості. З тої верхньої колії ніколи не чути, як він їде. Ну, зовсім дуже тихо під'їжджаємо, ми завжди стоїмо, чекаємо, дивимося, оглядаємось. Експертка у сфері містобудування каже, прорезинені бетонні блоки вирішили б цю проблему, адже вони набагато полегшать проїзд візка чи велосипеда, та й застрахують мешканців від падіння на слизькій колії, коли падає дощ. Якщо ми зараз добре глянемо з нижньої сторони, як виглядає міст, ну, скажімо так, якщо б я спочатку побачила його знизу, а потім зверху, мені би було страшно. Плюс швидкість, на якій ми вже фактично за містом, це Рясне-1, останні будинки, і ми вже Рясне-2, швидкість транспорту, ми самі розуміємо, можемо зняти, подивитися, досить велика. Нема окремо відгородженої проїжджої пішохідної частини. У міськраді ж коментувати проблему мікрорайону відмовилися, мовляв, перехід через залізничну колію – компетенція залізниці. Чиновники залізниці пояснили, що почути застало їх зненацька і про проблему чують вперше. Найперше я мушу з'ясувати, про що йдеться і, власне, яка позиція відповідної служби, яка ти мала би на це мала зреагувати, для того, щоб знати ситуацію дещо детальніше. Мешканці ж зараз збирають підписи та відсилатимуть відповідне звернення до Львівської залізниці і від себе, аби врешті 20-річну проблему вирішили, а ділянка стала безпечною для людей. Юлія Бунц, Віктор Себратович, «Правда наживо», телеканал НТА. Залишайтеся вдома. Ми працюємо, аби ви не прогавили найважливішого. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА.